Наші люди в булочну на таксі не їздять, говорили знамениті кінокартині. Сьогодні ж і в булочну, і на роботу таксі стало доступне майже кожному українцю. Однак така поїздка – це як гра в лотерею. Ніколи не знаєш, тобі цього разу на грубіянять, висадять посеред дороги чи назвуть захмарну ціну в кінці поїздки. З вами програма «Якісне життя» і сьогодні дивіться про таке. 99% водіїв нелегальні. Від них вимагають або бути працевлаштованим, або мати ФОП, мати ліцензію. При всьому цьому будь-який водій, який іде на оці вимоги, виконує їх. Він змушений конкурувати з тими, хто їх не виконує зовсім. Законом передбачена відповідальність за діяльність без ліцензії. Однак по факту правоохоронні органи закривають очі на цю проблему. Це норма є фактично мертва. По Києву їздить досить багато автомобілів, навіть брендованих з тими чи іншими службами, таксі чи агрегаторами. Але їх ніхто не зупиняє, фактично не перевіряє на факт наявності ліцензії. Те, що таксі працюють без ліцензії, означає, що водії не тільки не сплачують податки до державного бюджету, але й не несуть жодної відповідальності за безпеку пасажирів. Тому пасажир, сідаючи в автомобіль, повинен переконатись, що таксист має ліцензію та інші дозвольні документи. Там мають бути, якщо ми знаємо конкретно водія, медичні довідки відповідні, обов'язково поліс цивільно-правової відповідальності, власне, транспортних засобів, поліс страхування від нещасного випадку пасажира. Також обов'язково відповідно сама ліцензія. Ну і звичайно, класичне це посвідчення водія, яке надає право водію бути таксистом. Тому по суті ваша безпека у ваших руках. Обирайте надійних перевізників та перед поїздкою переконайтесь, що водій працює на законних підставах. Наша компанія оформлена як автотранспортне підприємство, соответствующее юридическое оформление і в тому числі получение ліцензії на перевозки на таксі. От є витяг з електронної бази. Також ви можете прямо зі свого смартфону переконатись в тому, що таксист працює легально за допомогою бази електронного кабінета перевізника. Все дуже легко, вбиваємо номер, я можу продемонструвати, наприклад, одна із наших машин. Перевіряємо. І отримуємо всю інформацію по даному транспортному средству. По закону всі автомобілі мають бути оснащені таксометром, так званим лічильником ціни. Це пристрій, який автоматично визначає вартість поїздки. Таксометр одночасно є і касовим апаратом. Його фактично немає ніде. Відповідно, пасажир в даному випадку абсолютно ніяк не захищений. Але з іншої сторони, не захищений таксист, якщо пасажир фактично відмовиться сплачувати не ту суму поїздки. Це була програма «Якісне життя» на телеканалі «Київ». Безпечних та комфортних вам подорожей!